Українські театри одними з перших були змушені припинити свою діяльність, а тепер останні, хто повертається до роботи. Дніпровський театр драми та комедії розпочинає оксамитовий сезон. Я предложила нашому главному редактору написати очерк про прийоми, які прибігають жінки і мужчини з целью соблазнити жінок. Вихід із карантину в театрі розпочався з живих репетицій. Триває робота над розширенням та удосконаленням репертуару. Позаду лишилися онлайн-репетиції та зум-зібрання. Роботати онлайн – це просто дикость, хоча б тому, що це непродуктивно. Ми вступаємо в новий сезон з радістю. Наконець-то з'являються зрителі, рідні колеги, з якими можна пообщатися. Під час карантину драміком зачинив двері тільки для глядача, розповідає його художній керівник Сергій Мазний. У карантин тут шукали нові художні рішення, працювали над випуском нових прем'єр, виготовляли декорації та костюми. Попри те, що заклад втратив далий весняний сезон у 100 вистав, вимушена пауза дала можливість навести лад, на що зазвичай ніколи немає часу. Відремонтували сцену, далі ми готуємо блакитну залу. Відремонтували дах. Зробили проекти, масу проєктів зробили по перенесенню котельні. У нас котельня, якщо ви знаєте чи не знаєте, вона під сценою. І це деякі незручності не тільки з точки зору безпеки, а з точки зору комфортності, тому що котли старі і вони вібрують дуже сильно. Пошепки не на камеру Сергій Володимирович розповідає, що наразі закінчили проєкт з відновлення пожежної безпеки. Мовляв, та не працювала невідомо скільки. Відтепер безпека глядачам гарантована. Це святая святих – нова режисерська кімната. Свою лабораторію головний режисер театру, народний артист України Жан Мельников, жартома називає конструкторським бюро. Хочете южне, хочете дніпровське. Да, це конструкторське бюро, яке по режисурі, це експлікація, це те, о чому ми починаємо роботу. От ви бачите, зараз на столі, так сказати, творчий безпорядок, але це творчий. Все замыслы молодых режиссеров, начинающих, желающих, будьте любезны сюда. Це була незвичайна весна, зазначають і актори, і режисер, і керівництво драмікому. І точно знають, що містяни скучили за театром. І хоча життя в ньому дещо змінилося, тут неабияк чекають на щасливих глядачів і вдячні оплески. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.